Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина. І спершу коротко про головне. Взяв удар на себе. Луцьк прощався із загиблим на війні захисником Ігорем Козачуком. Волинська компанія постачала в Росію комплектуючі для підводних човнів. Лучан вакцинуватимуть в автобусі. Традиційно розпочну із хорошого. У ніч проти вівторка, 23 травня, у Білгороді сталася чергова бавовна. Російські ЗМІ повідомили про приліт по офісу ФСБ. На будівлю нібито скинули вибухівку. Удар підтвердив провладний телеграм-канал «Грибарь», додавши, що атакували також будівлю місцевого МВС. Бійці Легіону «Свобода Росії» і РДК почали окуповуватися на території Російської Федерації, повідомляють ЗМІ. Станом на зараз евакуювали мешканців 9 населених пунктів Білгородщини. Без світла залишаються 14 сіл і селищ Грайворовського округу. Поки відновлювати електропостачання немає можливості, повідомив Гладков. Тим часом російський добровольчий корпус продовжує операцію деокупації території РФ від путінського режиму та попереджає, що це тільки початок. Тим часом на Брянщині стабільно гарячому місці Дядьково горить склад заводу. Пожежу гасять із самого ранку. Цією будовою може користуватись підприємство розробник оптичних деталей і систем для космічної та військової техніки, підрядник Міноборони. Губернатор регіону про пожежу нічого не повідомляв. Вночі 23 травня росіяни задіяли для ударів по території України 6 іранських шахедів. Їх усіх збили сили ППО. Протягом минулої доби ворог масово обстрілював населені пункти Харківського, Куп'янського, Ізюмського та Чугуївського районів. Пошкоджені щонайменше 14 приватних житлових будинків, господарчі споруди, сталися пожежі. Поранені дві жінки та чоловік. Усі постраждалі госпіталізовані. 61 раз російські окупанти обстріляли мирні населені пункти Херсонщини. Сам Херсон ворог атакував 6 разів. Поцілили російські військові в житлові квартали населених пунктів області, а також у територію і будівлі заводу в Херсоні та підприємства у Береславському районі. Відомо про одного загиблого та 3 поранених. Цієї доби активність наступальних дій ворога на Бахмутському напрямку дещо знизилась. Разом з тим, кількість обстрілів стабільно висока, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. У місті Бахмут бої зменшились, ворог продовжує зачистку районів, взятих під контроль. Наші війська контролюють південно-західну околицю міста в районі Літак. У передмісті тривають бої, ворог намагається зайняти вигідні позиції, але йому це не вдається. На певних ділянках ворог в обороні зазнає великих втрат. По флангах на півночі і півдні від Бахмута в нас є незначне просування. Сьогодні вранці росіяни завдали удару по Торецьку. На щастя, обійшлося без постраждалих. Пошкодили школу, в якій розташований пункт незламності, прибудову до храму і багатоповерхівки в радіусі 100 метрів від епіцентру. За попередньою інформацією, ворог застосовував авіабомби. На Донеччині прикордонники та десантники ліквідували польовий склад окупантів. Окрім ворожого складу з боєприпасами, у повітря злетіли 5 загарбників та вантажівка. Взяв удар на себе. Луцьк попрощався із загиблим на війні захисником Ігорем Козачуком. Цьогоріч він мав відсвяткувати свій 50-й день народження. На війну Ігор Козачук пішов у перші дні повномасштабної війни добровольцем. Свій останній бій прийняв на Донеччині, неподалік міста Часів'яр. Взявши удар на себе, лучанин врятував декількох своїх побратимів. Він себе повів як справжній командир. Адже в машині було декілька чоловік, і він спочатку потурбувався, щоб вижили побратими, і весь удар взяв на себе, на свої груди і на свою спину. На прощанні із героєм була наша знімальна група. Більше розкажемо у вечірньому випуску новин.
Співпрацювали з окупантами. Волинська компанія постачала в РФ комплектуючі для підводних човнів. До організації оборудки причетний керівник волинської компанії, яка виготовляє високотехнологічні вироби для опорно-поворотних механізмів. Саме їх і продавали до країни-агресора. Для маскування незаконної діяльності зловмисники задіяли фірму на території європейської країни. Вона закуповувала продукцію українського заводу нібито для своїх потреб, а потім переправляла її кінцевим замовникам в Росію. Спочатку повномасштабного вторгнення ділки нелегально експортували майже 200 тисяч одиниць критично важливих виробів. Били по голові та тягали одна одну за волосся. В дворі однієї нібито луцької багатоповерхівки побились двоє дівчат-підлітків. Відеобійки в соцмережах опублікували очевидці. Навколо дівчат було чимало однолітків, які своїми криками підтримували конфлікт та знімали бійку на телефони. Як повідомили 12-му каналу у поліції, відео не схоже і немає підтверджень, що це саме в Луцьку. Ювенальна поліція зараз опрацьовує навчальні заклади. Поклав гроші у кишеню патрульному. Вчора близько 16-ї години у селі Піддубці патрульні зупинили 56-річного водія автобуса «Неоплан» через перевищення встановленої швидкості руху у населеному пункті. Поки інспектори складали на керманича протокол, той почав пропонувати їм гроші за уникнення відповідальності. Попри попередження поліцейських про кримінальну відповідальність за такі дії, чоловік таки поклав гроші в кишені патрульному. За такий вчинок чоловікові таки загрожує кримінальна відповідальність. У Луцьку територія здоров'я. Волинський обласний центр контролю та профілактики хвороб продовжує виїзні заходи задля підтримки програми імунізації. Черговий виїзд завтра у Луцьку з 11-ї години на вулиці Львівській, 70, біля головного корпусу університету. На території здоров'я можна буде перевірити рівень цукру в крові, зробити швидкі тести на COVID-19, ВІЛ, СНІД та гепатити Б і С. Також буде можливість вакцинуватися, зокрема, проти COVID-19. Працюватиме спеціальний вакцинальний автобус з ліфт-платформою для транспортування людей з обмеженими можливостями. Маєте шанс подбати про себе і своїх близьких. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube-канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Бережіть себе і до зустрічі!